Ділянка досить складна, тому що близько поверхневі води. Технологічно потрібно буде провести багато процесів підготовлюючих, а після того вже приступимо до безпосереднього будівництва самої споруди, яка має бути відведена під палац спорту, під глядацький зал і під фізкультурно-оздоровчий комплекс. Це перехідна субвенція на 2019 рік, і ми плануємо до 1 липня ці кошти використати. Загальна вартість по будівництву палацу спорту орієнтовно 280 мільйонів гривень, але це буде не кінцева ціна, тому що є багато робіт, до яких ми вже фактично приступаємо по виконанню, що було не враховано проектом, тобто можливо, що вартість об'єкту буде збільшуватися.